Всім привіт, хто доєднався до нашої трансляції. Ми тут говоритимемо про українсько-польську копродукцію і про копродукцію взагалі. Мене звати Ілля Гладштейн, я продюсер, співвласник кінотеатру «Кіно 42», а також дистриб'ютор. Я сьогоднішню подію модеруватиму, і зараз я представлю вам, з ким же ми, власне, говоритимемо. Перш за все, наш гість із Польщі, найбільш досвідчена людина в цьому чаті, Даріуш Яблонський, Apple Film Production, продюсер, а також в анамнезі актор і режисер, але зараз продюсер і продюсер, зокрема, фільму «Номери», польський продюсер, фільму, який виходить 19 листопада у загальноукраїнський прокат, який я, до речі, випускаю. Зокрема, тому ми вирішили поговорити і використати цю нагоду виходу фільму українсько-польського, щоб поговорити, як же так стається, що різні країни працюють над одним кінопроектом. Українською продюсеркою фільму «Номери» є Анна Полинчук. Аня, помаши в екран. Вона також продюсувала фільм «Номери», і вона є основною продюсеркою фільму, а також Аня своєю компанією 435 Films, 435 Films продюсувала «Герой мого часу», фільм «Рідні» Віталія Манського, фільм «Заповідник Асканія», ще багато інших фільмів. Така от продюсерка. Далі в нас є Надія Заянчковська, продюсерка, зокрема, яка продюсувала фільм «Віддана», який не був польською українською копродукцією, але міг би бути, бо там грає польська акторка. Також цей фільм дуже гарно зарекомендував себе на польському ринку. Така рідкісна історія сталася, про що ми, звісно, поговоримо з Надією, як так стається, що українські стрічки дивляться в Польщі. І Єгор Олєсов. Єгор, привіт. Продюсер, який представляє компанію «Film.ua», який спродюсував фільм «Ціна правди», це була українська польська копродукція, також багато українських касових фільмів, я думаю, десь приблизно, як мінімум, 100 мільйонів гривень зібрали вони в українському прокаті. Це «Сторожова застава», «Захар Беркут», «Пульс», який вийде, який ми очікували ще навесні цього року, «Викрадена принцеса», теж, яка зібрала купу грошей, це анімаційна стрічка. От, такі в нас сьогодні спікери. Аня, розкажи, як взагалі виникла ідея, чому так сталося, що фільм «Номери» не вийшов не чисто українським, а це українсько-польська копродукція. Почнемо з тебе. Дякую. Я хочу подякувати всім колегам, які з нами, які дійсно таки підіймають таку дуже важливу тему. Мені здається, що більшість українських кінематографістів хоче, звичайно, співпрацювати із польською стороною, тому що нас об'єднує історія, нас об'єднує дуже багато спільних цінностей. А особисто щодо мене, я просто навчалася у польській школі і розумію гарно польську мову, і, звичайно, хотіла завжди зробити копродукційний фільм із Польщею, але так ставалося, що працювала із Німеччиною, працювала із різними країнами, і коли ми дійшли до того, що треба робити фільм «Номери», а точніше це на початку була театральна вистава, оскільки Олег Сенцов попросив мене зайнятися постановкою цієї п'єси. Я зустріла Даріуша Яблонського на Каннському кінофестивалі на одній з вечірок на березі моря, де всі завжди мають такий нетворкінг. І, до речі, мені здається, що саме такі вечірки, вони для пошуку копродукційних партнерів працюють набагато краще, ніж усілякі пічинги чи work in progress. Так от, я зустріла там Даріуша, і я знала, що Даріуш дуже активно підтримував Олега Сенцова, робив багато дуже акцій на його підтримку у Польщі, від Польської кіноакадемії, головою якої він є. І я до нього підійшла із такою ідеєю, що треба робити фільм, який
заснований саме на п'єсі Олега Сенцова. І тоді я думала, що режисувати цей фільм буде та ж сама театральна режисерка, що буде, що і займалася тоді театральною виставою. Але Дарюш, він сказав тоді, але режисувати фільм має сам Олег. Я на нього подивилася і подумала, що, ну, це, звичайно, це круто, але це, ну, здалося тоді фантастично насправді, тому що Олег знаходився в Лебеднангі, і навіть він тоді не почав голодувати, але все ж таки мати на відстані режисера – це, ну, такий, ну, величезний челендж насправді для виробництва фільму. Я думаю, що всі колеги зі мною згодні. А, і коли пройшов там десь пару тижнів, Олег вже сказав про своє голодування, і ми вже знаходилися на такому пікові. І я розуміла, що насправді театральна режисерка, вона не зможе зробити і театральну виставу, і зробити фільм на такому рівні, на якому ми, кіношники, хочемо бачити потім все ж таки своє творіння на великому екрані. Я повернулася до цієї ідеї Дарюша, що Олег має сам режисувати свій фільм, і повторюся, що Олег тоді голодував, і я хотіла його якось нагрузити, щоб він поменше думав про своє голодування і про їжу, а побільше думав про якийсь проект. І тому я написала йому: Олег, давай ти сам будеш режисером цього фільму. Олег мені, ну, він мене так відправив куди подалі з такою ідеєю, але потім я йому продовжила про це писати, і через декілька тижнів він написав, що зі мною проще погодитися, ніж сказати мені ні, і все ж таки він згоден бути режисером. І так сталося, що саме через десь тиждень після цього, як він погодився, був Одеський кінофестиваль, і я знову таки зустріла там Дарюшу і сказала, що ми маємо пічингуватися. І Дарюш сказав, що я з тобою піду на цей пічинг. Саме так ми вийшли на сцену Одеського кінофестивалю, де презентували наш проект. А потім Дарюш приїхав на захист, на пічинг перед Мінкульт, ну, на пічинг патріотичних фільмів, який тоді оголосило Міністерство культури. Саме таким составом ми і почали працювати над цим фільмом. Я розуміла, що насправді для нас головне це не тільки те, що у нас є польська сторона, та є такі однодумці, які з нами, ну, співпрацюють. Для нас було дуже важливо насправді використати польську творчу команду. І ті професіонали з польської сторони, які приєдналися до створення нашого фільму, вони, ну, я впевнена, що підняли наш фільм на інший щебель. Наприклад, це режисер монтажу фільму «Іда та холодна війна» Павла Павліковського. В нас був Ярослав Камінський, чи оператор дуже відомий у Польщі Адам Сікора. Ми також при виробництві нашого фільму запросили на майданчик польських звукорежисерів. Ну, тобто, ну, це така була якісна дуже з точки зору копродукція. Ось саме тому насправді так дуже природньо і сталася наша співпраця. Далі ж розкажіть ви, як взагалі з вашого боку. Аніну версію ми вже почули. Що ви подумали, коли до вас підійшла Аня з такою пропозицією? І чому це було вам цікаво, перш за все? Кожна копродукція вимагає... з одного боку відкритості і розуміння партнера, а з другого боку також і вимагає відваги, бо це завжди складніше, ніж місцевий фільм. Але я зробив багато копродукцій, і я вже копродукції роблю 25 років, а ця копродукція, про яку говорила Аня, оцей фільм «Номери», то треба сказати, що це особлива копродукція, тому я хочу сказати, що у Польщі таке прислів'я є: там, де не може диявол, туди бабу пошле. І я так думаю, що ось ця приказка якраз і справдилася.
Бо я прекрасно пам'ятаю той момент, коли ми говорили з Анею і в Канах, і вона казала, що буде режисером та ж сама режисерка. А я сказав, дивився тоді їй в очі і сказав, що режисером має бути Олег Синьков. І я бачив таке хитання трошки, яке в Ані було тільки секунду, всього секунду, і побачив, що вона одразу ж починає думати, як це зробити, які проблеми треба буде подолати. Але це її не налякало. І я думаю, що це насправді демонстрація того, що треба зробити, щоб вдалася копродукція. Обидві сторони повинні мати бажання, мати готовність, щоб подолати проблеми. Бо фільм «Номери» – це абсолютно винятковий. І мені здається, що він абсолютно не має аналогів у історії кінематографу. Бо і це також добрий приклад, добре таке мотто, гасло для майбутньої польсько-української чи українсько-польської співпраці, бо разом українська і польська сторони ми дали шанс режисеру, який був засуджений, що він повинен мовчати. І ми, як кінематографісти, сказали, що ми з цим не погоджуємося. Ми даємо йому можливість робити фільм. І на початку дійсно, Аня це добре пам'ятає, всі дивилися на нас, як на безумців, як ми це хочемо зробити. Чесно кажучи, ми і самі не знали до кінця, як це будемо робити. Але ми знали, що ми хочемо це зробити. Ми знали, що разом ми впораємося. І от той момент, коли Олег Сенцов спочатку казав ні, але потім Аня подзвонила і сказала, що Олег погодився, він зрозумів і сказав, що хоче. І фактично далі вже все було простіше. Ну, я, звичайно, ще жартую це, і не було просто насправді, бо що іще плюс у копродукції? Я думаю, що якби це був тільки український фільм, то не можна було б його зробити так швидко. Те, що було плюсом копродукції, і це завжди залишається плюсом копродукції, якщо вона добре продумана, що ми ділимо роботу, розділяємо роботу. В нас був вечір з Анею у Києві, ми сиділи тоді за столом на вулиці і говорили, що добре, це дуже складно і дуже небезпечно, тому давайте поділимося. Ти ведеш усі справи, щоб якомога швидше відбулася зйомка, бо потрібно було також, щоб врятувати життя Олегові. І оця зйомка повинна відбутися якомога швидше. Ти зосередься на зйомках, а я разом зі своїми партнерками зосередимося на тому, щоб зібрати фінансування з-за меж України, не тільки з Польщі, і зробимо все, щоб на міжнародній арені, щоб міжнародна сцена була готова до того, що фільм відбудеться. Це буде анонс такий фільму, бо потрібно нам було зробити фільм і показати його також, не тільки у Києві і Варшаві. І ось ця копродукція, ця співпраця була неймовірною із творчого боку. Адам Сікора, який покинув усі свої зобов'язання, щоб поїхати в Україну і знімати. Ярик Камінський, а також дуже важливою була участь сценографа прекрасного Шувалова, який, я пам'ятаю, коли ми з ним зустрілися у Києві, і я запитав, чому ти хочеш робити цей фільм? А він сказав, бо я вважаю, що я зобов'язаний. І це була проста відповідь, яка також була і мотивацією для всіх нас. Коли копродукція добра, а фільм «Номери» якраз і був такою копродукцією, і я вважаю, що він був зразковим прикладом того, що важливо не просто поєднати кошти з різних джерел, а важливо поєднати різні послання. Це своєрідна місія, щоб щось робити спільно, щоб досягнути більше, ніж коли це будуть робити одні українці чи поляки. Це буде не те ж саме. Я вважаю, що це також і мало величезне значення. І я вважаю, що в цьому розумінні це добре гасло польсько-української співпраці, бо коли ми почали із чогось, що було зовсім неможливим, то зараз уже буде легше. Зараз будемо робити звичайні фільми із режисерами на знімальному майданчику, а не десь у Сибіру. Мені цікава історія, як і чому український фільм може, український продюсер може і хоче шукати копродукції зовнішньої сторони, або, можливо, чому і як український продюсер є міноритарним продюсером
у великому міжнародному проєкті. І здається, це той випадок, який був у ціні правди. Так, Єгоре, поправ мене, якщо я не правий. Так, вітаю, дякую дуже за запитання. Да, ти абсолютно правий, це модель міноритарної копродукції, і наразі не тільки з Польщею, а ще й з Великою Британією. Тобто у проєкті приймали участь три країни, і це дійсно такий дуже великий і цікавий досвід зі всіх боків. І Дар'юш абсолютно правий, що це не тільки про гроші, це і про таланти, да, і про внесок талантів, бо копродукція дає відповіді на багато питань взагалі, да, бо наразі я вважаю, що ну, трішечки ми пройшли в українській індустрії там вже якийсь шлях, але нам не вистачає саме обміну досвідом з країнами-партнерами, з нашими сусідами, і цей саме досвід і співпраця з талантами, цей внесок, він може далі рухати нашу індустрію вперед. Да? Тому дуже багато переваг є у копродукції, навіть міноритарної. Я вважаю, що зараз взагалі, коли ми по всьому світові маємо такі наслідки і пандемії, які впливають і на економічну ситуацію, це може бути таким рятівником взагалі, да, коли декілька країн зможе єднатися, да, мінімізувати ризики, обмінюватися ідеями, якось поділяти між собою роботу, десь проводити частину зйомок в одній країні, частину зйомок в іншій країні, постпродакшн робити взагалі там в третій країні і так далі. Тому треба запускати, я вважаю, і думати над іншими проектами. Якщо казати про ціну правди, трішечки слів, як все починалося, думаю, це буде цікаво. Взагалі, з ідеєю історії про Гарета Джонса до нас десь у 2015 році приїхала Андрея Халупа, це автор сценарію, це людина, котра взагалі придумала зробити про цю неймовірну історію кіно. Приїхала з такою невеличкою презентацією, тобто не було ще сценарію, була тільки ідея, і вона шукала партнерів. Вона ще не розмовляла на той момент з колегами з Польщі. Вона шукала потенційних партнерів в Україні, котрі змогли б бути продакшн-компанією чи копродукційними партнерами у цьому проєкті. Ми з нею поспілкувалися, дуже цікаво провели час, там випили кави, і я відповів, що ідея дуже цікавою, і ми з радістю готові включатися в проект, коли він почне якось там в неї набрати оберти, і домовились бути на зв'язку. І потім, буквально десь за півтора роки, ми побачили, що до проекту приєднується Агнєшка Холанд. Це, ви знаєте, це неймовірний автор, неймовірний режисер з дуже великим досвідом, з дуже потужним поглядом на реалізацію історії як режисер. І ми зустрілися в Каннах десь от саме за півтора роки і почали обговорювати вже разом з Андреєю і разом з польськими колегами і з британськими колегами, котрі приєднались на цю зустріч, потенційну модель копродукції і взагалі схеми, моделі, як кожна країна, що могла зробити, що могла принести у проєкт. В нас наразі ще був потенційний партнер з Німеччини, були якісь такі ідея зробити це копродукцію на 4 країни, і ми обговорювали потенційну зйомку, частину в Україні, частину в Польщі і частину в павільйонах саме в Німеччині, і ще долучення до однієї з ролей, до головних ролей актриси з Німеччини. Але
наразі, як ми працювали і рухались вперед, стало зрозуміло, що з боку Німеччини ця історія не дуже цікава, да? Тобто, що ми мали на виході? Да? Ми мали модель, коли це українська історія, це польський режисер з польською командою продюсерів, і головний герой, він з Уельсу, але як, ну, це людина, котра буде цікавий, герой, котрий буде цікавий Великій Британії. Да? Саме актори з Великої Британії. Тобто модель була збалансована, і Німеччина трішечки з цієї моделі, ну, як можна сказати, була трішечки зайвою. Да? І ми зрозуміли, що будемо робити копродукцію саме в рамках трьох країн. Потім, безумовно, підготовки, ресерч, дуже багато працювали над архівними матеріалами, бо Агнєшка дуже ретельно, дуже детально ставиться до історичних подій, до реконструкції, до костюмів, до всіх нюансів. І я пам'ятаю, до таких от моментів були спілкування на тему, а які там були, якісь там... навіть на костюмах аксесуари, да, там. Ну, тобто працювали дуже-дуже ретельно, працювали з архівами, бо зрозуміли, що саме з цієї епохи у відкритому доступі не є наявними багато матеріалів. Ну, десь півроку працювали з архівами, Андрея допрацьовувала там якісь вже там п'ятий, шостий драфт сценарію з консультаціями істориків також провідних, з консультаціями істориків і в Україні, і в Штатах. І вийшли на знімальний процес десь після майже року підготовки. Знімали у трьох країнах. Почали з України, потім Польща і Велика Британія. Постпродакшн робили у Польщі. Ну, і фільм вийшов у прокат, ви знаєте, минулого року. В Україні прийшов досить гарно. Ми розуміли, що тема є складна. Взагалі тема Голодомору і тема цих подій, але для нас, як і для Агнєшки, однією з головних завдань було зробити так, щоб цю історію, цей фільм побачила як умови більше глядачів. На жаль, потім почалася вся історія з ковідом, да, і трішечки там реліз по всьому світу був трішечки змушений, там графіки перероблялися, реліз посунувся на там інші дати, і навіть у Франції фільм вийшов у кінопрокат з дуже також непоганими показниками навіть у момент карантину. Потім реліз на платформах, реліз на території Америки, Канади. Також дуже непогано спрацював, і фільм був там у топі iTunes деякий час. Це коротенько, що казати там про шлях, який ми пройшли. Основна команда була з польської сторони долучена до проєкту. Ми з українського боку, як я і казав, зробили такий дуже потужний ресерч і якісь там рекомендації до дороботки, до працювання сценарію. Були долучені і українські таланти, котрі працювали, що було дуже цікаво. Вони працювали саме разом з колегами з Польщі і могли обмінюватися цим дуже цікавим досвідом. І якщо казати там про якийсь результат, я вважаю, що там з точки зору досвіду, це, мабуть, один з таких найпотужніших проєктів зараз, да, бо і довелося попрацювати із неймовірними акторами, як я казав, і саме з Агнєшкою Холланд, і обмінятися досвідом з польськими колегами, з польськими продюсерами.
Надія, хочу поговорити про досвід «Віддане». Я знаю, що «Віддане» не є копродукційним фільмом, хоча там грає польська акторка. Два питання. По-перше, чи ви не планували зі студією на момент створення фільму зробити його все-таки копродукційним, де Україна була б мажоритарним партнером, тобто основним, і Польща як міноритарний партнер? Добрий вечір, всіх вітаю. Рада бачити знайомі всі обличчя. Дякую, що запросили. І тому так, цікаво розповісти про «Віддану», тому що ви тільки що говорили про кейси, які відбулися як копродукції, так? А я буду говорити про навпаки, так? Коли щось задумуєш на початку як копродукція, а потім виходить до того, що це не має сенсу, так, у тих обставинах, коли проєкт розвивається, живе своїм життям, і в якийсь момент це вже виявляється, що це не має сенсу робити це як копродукція. Звичайно, спочатку, коли з'явилася ідея екранізувати роман «Фелікс Австрія», це задумувалося як копродукція. Саме мені дуже легко, тому що мої колеги багато вже що сказали по суті, так, про копродукцію, тому я не буду це повторювати. Звичайно, наприклад, на прикладі номерів, так, це було питання фінансування, це було питання об'єднання зусиль професійних. А в тому числі, наприклад, у Єгора кейсі, там у Гарета Джонса, це була історія, яка безпосередньо стосувалася України, і тому це було вже і контекстно, як міноритарна копродукція, але вона була про Україну. Це було не просто використання фінансування чи творчої можливості України. А у «Віддані» теж спочатку це була історія, яка відбувалася на перехресті країни Польщі, Австро-Венгрії, усіх кордонів. І тому була одна героїня українка, інша героїня полька. Це книга, яка була, вона була відмічена літературно в Польщі, була видана. Це був перший переклад після України. Тобто сама письменниця Софія Андрухович, вона зі Станіславова, з Івано-Франківська, вона дуже добре це все розуміє. І дуже хотілося відновити події такої золотої Галичини, як то кажуть, так, тому що у нашій історії сучасна молодь і аудиторія, яка ходить у кінотеатр, вона не зовсім знає, тому що після цієї всієї асиміляції і русифікації, то що була така, тобто період, так, в Галичині, коли це було все неймовірно красиво, були дуже освічені люди, і просто багато людей, хто не знає. Я коли в дитинстві просто відпочивала у Львівській області, і ми потоваришували з родиною, і там був дід, який дуже добре пам'ятав австрійські часи. І він нам розповідав малим, як це було за Австро-Угорщині, як це було при Польщі. І це було неймовірно цікаво. І мені так хотілося, як дитині, яка зростала в Києві, має багато родичів на Донбасі, а сама як Зеленчуковська, я ще сама україно-польська копродукція особисто, тому що в мене і українські корні, і польські корні. І тому мені було надзвичайно цікаво, як це донести от всю цю красу до сучасної центральної і східної України теж, яка не зовсім, знаєте, ідентифікувала себе з цим. І почалася ця історія. І, звичайно, так, ми мали перемови з декількома продюсерами польськими. Мали історію, то, що це має бути як модель копродюксування, що хотіли, щоб це був польський режисер, а саме режисерка, тому що це дуже жіноча історія, не хочеться якось так зараз говорити про це дуже акуратно, хочеться, і хочеться взагалі виконати цю можливість, щоб висловити свою якусь солідарність з польськими жінками. Ми про це ще трохи пізніше поговоримо. І говорили, там шукали польську режисерку, і було це дуже цікаво, так, тому що Польща має надзвичайних жінок-режисерів. І ми говорили з багатьма, дуже там, із дівчатами, яких був тільки перший фільм, і дуже з досвідченими режисерами, такими як, наприклад, Агнешка Смичинська, так. І всі бачили цю історію по-своєму, але це фільм, який знімався і фінансувався в тому числі фільм ЮА, великою студією і Міністерством культури України. І все ж таки був якийсь кут бачення, як студія його бачила, так, тому що це мала бути комерційна костюмована постановка, фільм, а не артхаус. Так, це мав бути такий збалансований жанровий проект. І тому, коли ми говорили, потім долучили Петра Домолевського
дуже талановитого польського режисера, і я ще, в мене є мрія з ним попрацювати, тому що він дуже гарно розуміє Україну, він зростав на кордоні, він зробив короткий метр про українських емігрантів, і він надзвичайно талановита людина. Він приніс багато до сценарію, ми залишили, він є в титрах, да, тому що він вигадав багато і структурно, і по сценам приніс багато до цієї історії. Але в якийсь момент він, як дуже чесна людина, посадив мене напроти і каже: «Слухай, я розумію, це кордони, як студія, яка має, і ти була дуже чесна зі мною, що от ваша творчість буде от у цих рамках, і в нас була домовленість до цього, але він каже, от я не можу, я бачу трохи по-іншому». І я сказала: «Ну добре, давай пиши тоді». І він написав, як він це бачить. І ми просто сіли, зрозуміли, що це буде не Фелікс Австрія. Це було дуже талановито, це було дуже круто. Але це вже не екранізація з роману Софії Андрухович. Це трохи інше. Це було, знаєте, інспіровано цим матеріалом, але це вже була не екранізація. А для того, що це така, це книга-бестселер, вона дуже важлива для української самоідентифікації і взагалі для нашого ринку, ми мали зобов'язання зробити саме цю екранізацію. І тому ми домовились, як ми це залишаємо, яка його буде там, ну, статус у цьому проєкту, і почали шукати тут. Тому що ми зрозуміли, що все ж таки, ну, треба так, хочеться робити копродукції, але іноді ти потрапляєш у ситуацію, коли це просто вже, ну, неможливо. Тому що там ти як мажоритарний продюсер бачиш якось це по-своєму і не можеш знайти тих, хто якось з тобою це бачення розділяє. Дуже цікаво, так, ви в нашому проєкті знімалися дві польські акторка та актор. Чому саме так? Ми шукали Аделю, одну з головних героїнь, яка по книзі, вона польська панянка. Ну і всі розуміють, що зіграти польську панянку, ми розуміли, що так, це повинна бути дівчина з Польщі, яка може так собі поставити, і це саме, і для, також ми думали для наступної дистриб'юції також, щоб була польська акторка, яка буде бажано відома, щоб ми змогли, щоб в Польщі все ж таки цей фільм був показаний. Це довго-довго тривали ці кастинги. У Польщі, хочу зазнати, неймовірна акторська школа, просто неймовірна. Дівчата та хлопці неймовірно працюють, як вони готуються. І в нас було навіть декілька кандидаток на роль Аделі. Але ми не могли знайти нашу Стефу в Україні, чесно кажучи. Просто у нас була найкраща українська кастинг-директор Алла Самойленко. Маріш, він знає Аллу, він з нею співпрацював також. Ми просто прийшли, знаєте, від маленьких театрів до великих продакшнів, кастингів. Не могли знайти саме ту дівчину, яка була б головною героїнею. І коли я вже сіла з Аллою і казала: «Алло, ну цього не може просто бути, щось йде не так, так? Ну де ж та головна героїня, яка буде своєю харизмою та Одріто ту в Амелі, як то кажуть, так? Яку ми всі покохаємо в цій книгі і в цьому фільмі». І вона каже: «Слухай, ну неможливо ж двох польських акторок мати, ну я знаю, ми вже от майже знайшли Аделю, але я бачила таку дівчину в Польщі». Я кажу: «Давай все, швидко показуй мені». Коли навіть ми побачили ці проби, ми зрозуміли, ну що все, Маріана – це наша Стефа. І ми зробили рокировку, звичайно, тому що з продюсерської точки зору це національний фільм, ми не могли мати двох польських акторок у головних ролях. І тому ми почали швидко шукати Аделю в Україні, знайшли Олесю Романову, яка ідеально до цього підійшла. Вони стали крутим тандемом. І дуже цікаво, як Маріана, вона вивчала українську мову 3 місяці. Ми взяли тютера, який з нею розмовляв, і вона приїхала повністю готова. А щодо Себастьяна Цибульського, то теж ми шукали, що за історію це повинно був таке бути громадянин світу. Так, це він повинен бути не українцем, не поляком, а звідкись. Ми не знаємо, звідки він приїхав. І тому, коли ми шукали, ми знайшли Себастьяна, він неймовірний актор. Нам дуже сподобалося з ним спрацювати. Він віддався ролі. Як він там було мільйон запитань, і нам дуже приємно, що вчора і в п'ятницю було 2 покази в рамках фестивалю «Україна» у Варшаві. Фільм вийшов в Україні 16 січня. Він вийшов, мав успіх. Дуже круто, що нарешті була українська костюмована історія на великому екрані у широкому прокаті.
Нам пощастило, що ми мали, да, повноцінний прокат в Україні. Ну, це не можемо. Ми вже, знаєте, стільки з групою говорили, що дякуємо, дякуємо, дякуємо. Зі своєї сторони, але, наприклад, нашим виконавчим продюсером був Сергій Демідов, який працював з Єгором на Харреті Джонсон. І тому це була, наприклад, людина, яка була дуже вже досвідчена. Вона була досвідчена до цього, але він вже був, пройшов досвід української копродукції, і тому у дуже складному постановчому фільмі «Віддана» все вже було отак, от, знаєте, працювало як треба. І тому от ось цей досвід з одного кейсу до іншого дуже швидко передається. І Іра теж була, яка працювала з Єгором, лінійним продюсером, вона теж працювала на «Віддані», і тому теж з польськими акторами, вони вже знали всі ці нюанси і моменти, знаєте, які навіть, ну, воно в голові, та не треба навіть замислюватися над такими нюансами. Врешті-решт фільм проданий в Польщу, так, на жаль, в нас не було прокату, тому що давно наша велика пандемія, в тому числі, але вийшов він онлайн в липні, і на CDA, і на VODPL, це був найкращий фільм, як нам сказали наші партнери, і ми не можемо ще оголосити, але вже він проданий і на PayTV, і вже майже закрите питання з безкоштовним телебаченням, і тому там він вийшов на фестивалі польському. Ми дуже задоволені, так, як це все вийшло. Це не копродукція, але все ж таки ця історія, вона донесена, вона була зрозуміла польському глядачеві. І тому мені здається, що за українською польською копродукцією велике майбутнє. Ми сусіди, ми маємо спільну історію, ми маємо спільну сучасність та з великою кількістю українців, які зараз знаходяться в Польщі. От ми зараз говоримо про художні фільми, а я хочу дуже коротко сказати про серіали теж, тому що це надзвичайно важливо теж момент. Даріуш вже має досвід копродукції з Чехією, із Україною, з Польщею, да, яка вже є серіал. І я говорила з багатьма в польському ринку, дуже багато людей, каналів і платформ зацікавлені такими спільними історіями, але це той момент, коли треба починати думати з першого, от з ідеї навіть. Це повинна була бути ідея двох команд, двох авторів, там двох продюсерів. Це не коли хтось вигадав, а потім приніс, а хтось доєднався. Так, такого, ну, для вже для серіалу все буде неважливо. І тому я бачу велике майбутнє за такими співпрацями, якщо воно буде дуже добре продумано і реалізовано. І мені здається, що це буде така, тому що ринок зараз, ну, дуже важкий для всіх. Це зрозуміло. І тому, як говорять, що копродукція – це нова форма продажів, да, на декільких ринках, да, там, тому що, наприклад, наш ринок не є таким великим, і таке об'єднання між Польщею, можливо, ще Чехією, також, якщо знайти круту тему, яка буде актуальна для всіх трьох країн, і це буде збалансовано, як Єгор казав, таке креативне інтерес у проєкті, то за цим велике майбутнє. Дякую. Даріуша, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, які українські проекти, як взагалі Україна може бути цікава для, наприклад, польських продюсерів або для європейських продюсерів загалом? Що тут у нас такого є, чого немає в Польщі, чого немає в світі, і з чим до вас іти? Я мислю, що для копродукції найважливіші. Я гадаю, що для копродукції найважливіші люди, контакти між людьми, бо так само, як почалася історія номерів, коли Аня прийшла із ідеєю, щоб зняти п'єсу Сенцова. Якби ми не знали один одного раніше, якби ми не проговорили, що вже хочемо співпрацювати, то їй не було би до кого прийти. А вона знала, що я дуже зацікавлений Україною, що я дуже активний у справі Олега. І це було природно для неї, те, що ми почали спільно про це говорити. І це історія, яка закінчилася найбільш ефектно, як тільки вона могла закінчитися, великою прем'єрою на фестивалі в Берліні, одному з найбільших світових фестивалів, де фільм не просто відбувся як спеціальна подія, а також перед фестивалем у рамках
святкування 60-ліття цього фестивалю. Його обрав директор цього фестивалю. І я гадаю, що це найкращий показ, демонстрація того, що може принести копродукція. І дуже важливо, Аня згадала про цей фестиваль в Одесі. І я хочу підкреслити, що це люди мають бачення. І для мене це Юлія Сенкевич, яка у 2014 році та навіть раніше в 2013 році запросила мене в Одесу. Я фактично не зрозумів, чому мене запросили, але з інтересу я поїхав, бо я там познайомився з усіма, з ким зараз тут говоримо, з Єгором, з Надією, ми там познайомилися, поговорили про різні проекти. І зрозуміло було, що раніше чи пізніше ми щось зробимо разом. Якщо не зараз, то потім зробимо. Тому оці людські контакти дуже важливі. І зрештою хочу нагадати, і я цим дуже пишаюся, що ми зробили першу копродукцію польсько-українську, і це був фільм «Коли дерева падають». І це був перший вихід українського фільму на Берлінський фестиваль. Тому цих подій уже багато. Що є в Україні? Звичайно ж, в Україні прекрасні кіномитці. І я знаю, що я кажу, бо я провів кілька місяців в Україні як режисер, в тому числі працював в Одесі. 2 роки тому я працював при такій температурі, як зараз, навіть холодніше. І я тоді дізнався, як виглядає Україна. Це фантастично. І я думав, що буде дуже важко, дуже складно. Але з'ясувалося, що ми впоралися, ми віддалися тому, що ми робили. Тому в Україні є люди, в Україні є прекрасні місця, фантастичні краєвиди. Є люди з уявою, у яких є ідеї, такі як Аня, як Надя, як Єгор і ще багато інших кіношників, з якими я зустрівся. І дуже важливо, що в Україні повинні бути гроші, бо в кіно не існує, існує країна, де немає грошей, бо копродукція існує тоді, коли є гроші, які можна поєднати. І ось ця рівновага дуже важлива. Ось так працює обмін у всіх країнах Європи. Я працював із 27 країнами Європи на тих же самих правилах. І чим більше Україна матиме грошей для міжнародної співпраці, тим важливішим партнером вона буде, тим більш привабливим партнером вона буде, бо це дуже важливо. І також, що ще дуже важливо, що в Україні великий ринок, величезна аудиторія, і є багато цікавих історій, які треба розказати. Так як Аня казала, як Надя, це історії, які нас єднають. І з моєї точки зору, абсолютно ми є природними партнерами один для одного. Ми обрані один для одного. Нема кращого партнера для Польщі, ніж Україна, а для України, ніж Польща. І я мрію. Я ось такий приклад наведу. Між Францією і Німеччиною раз на рік відбувається велика кіноконференція, на якій усі кіношники подають свої проекти. І на тій же конференції впродовж 2 днів ті люди, які приймають рішення і мають гроші, сідають і вирішують, які фільми отримують фінансування. І ці фільми спільно робляться. Я кілька разів був запрошений на цю французько-німецьку конференцію, і коли я почав співпрацювати з Україною, то подумав, що треба зробити таку польсько-українську конференцію, бо я знаю, що ще небагато польських продуцентів і продуценток, а це дуже важливо, і це якраз пов'язано з тим, що сказала Аня, Надя, що багато ось цих продуцентів, міжнародних продюсерів, це якраз жінки, це продюсерки, і вони ще не знають про Україну, вони не знають, наскільки прекрасні люди в Україні, вони не знають, наскільки прекрасні спеціалісти в кіно є в Україні, є і тут «Стармедія», мої друзі, і фільм «УА». Тобто все є. Потрібно мати тільки бажання із боку тих, хто приймає рішення щодо розподілу фінансування. Мені вдалося 15 років тому
так зробити, щоб був створений польсько-німецький фонд для розвитку співпраці між нашими країнами. І якщо буде відкритість влади Польщі та України, то я гадаю, що якщо ми всі сядемо разом, Аня, Надя, Єгор, то за один вечір і ми напишемо принципи роботи такого фонду, і все буде працювати. Ми прагматичні люди, ми так робимо, що все працює. В Європі таких людей, які хочуть і можуть робити копродукцію, це десь 300-400 людей. Ми всі знаємо один одного, ми бачимося один з одним, любимо один одного і знаємо, що коли в когось із нас є ідея, то ми знаємо, до кого треба дзвонити і запитувати про можливість вступити в копродукцію. І я думаю, що дуже важливо, що і в українських моїх друзів є номери телефону, і вони завжди знають, що я відкритий, готовий до будь-якої співпраці з Україною. Я мене знають як українофіла в Польщі, і я цим пишаюся, тому що я думаю, що я вже давно дійшов до такого висновку, що після падіння системи, коли я став продюсером, це було 30 років тому, я мріяв про копродукцію із британцями, німцями, французами, британцями. І дуже швидко я зрозумів, що ось ті найважливіші країни люблять співпрацювати в копродукції, але між собою, один з одним. І тоді я роззирнувся довкола, і ми зробили першу копродукцію з чехами, словаками. І це один із найважливіших чудес, який трапилося. І досі цей фільм показують в цих трьох країнах. Це важливий фільм. Так само той і фільм, який ви зробили з Агнішкою Холланд, це моя подруга, улюблений режисер. Це дуже важливий фільм і для України, і для Польщі. І копродукція дозволяє розказати про наші історії ширше і далі. Це вже в статистиці підтверджено, що ті фільми, які виготовляються в копродукції, вони легше подорожують. Це дуже цікаве питання. Не тільки тому, що вони легше подорожують за рахунок того, що вони копродукція трьох країн, то показуються в трьох країнах. Ні, і ще інші країни також легше входять. Можливо, тому що вони більш універсальні за рахунок співпраці, за рахунок того, що ми спільно дискутуємо про це. Вони начебто пропускають через себе люди різних культур, вони виготовляються спільно і стають більш зрозумілими для інших народів. І це шлях розказати один одному важливі історії, так як історія Голодомору, що це була історія, про яку ми в Польщі знали, але не настільки багато. Дуже багато поляків зацікавилися цією історією. І я думаю, що іще важливо, що ми спільно допомогли українцям розказати про цю історію світові. Це дуже добрий приклад, так само як номери, що варто працювати спільно разом. І я думаю, так само і фільм Олега Сенцова, яка і зараз виготовляється в сильній копродукції українсько-польсько-німецькій. Ми отримали дофінансування Еврімач кілька днів тому. То це також буде міжнародний фільм. І так само, як фільм «Номери», який подорожує багатьма фестивалями, показується в багатьох країнах. В Польщі відкрив фестиваль «Україна» тиждень тому, і через це польські ЗМІ багато писали. І ці копродукції якраз більш цікаві для світу, тому варто їх робити. І я буду робити копродукцію з Україною точно. Є, звичайно, державні кошти, так, які можна використовувати, але найбільше цими між Україною і Польщею те, що наші ринки, комерційні ринки, медіа, вони можуть бути об'єднані і вони можуть відкритися один одному. І 2019-2020 рік став для цього дуже такий показовим, так, тому що спочатку «Викрадена принцеса», повнометражна анімація, яку Ігор робив, вона вийшла в Польщі у широкий прокат під назвою «Провадчонок Шимжнічка». І він був дуже круто сприйнятий, зібрав крутий бокс-офіс. Так? І він вийшов з дуже великим дистриб'ютором, який до цього взагалі не дивився в цю сторону, чесно кажучи, щодо закупівлі. І він не просто вийшов для польської аудиторії з польським дубляжем,
але він ще паралельно вийшов в українському дубляжі теж. І тому, знаєте, це така проблема, тому що ми розуміємо, це треба переконати дистриб'ютора, а дистриб'юторові потім треба переконати кінотеатри, що цей український продукт може працювати, але вже потім, коли професіонали працюють, вже аудиторія і глядачі, вони сприймаються дуже нативно і органічно. І виявляється, що поляки спокійно дивляться українську анімацію, тому що вона дуже круто зроблена, вона універсальна, персонажі виглядають універсально і дуже схожі до того, до чого батьки звикли водити дітей і бачити у діснеївських чи міжнародного рівня анімації. І що для цього, чи Україна, це Made in Ukraine, чи Made in Poland, чи будь-який там, чи в Франції, чи в Англії, це не має значення. Це один такий був кейс. Потім був кейс серіалу з Невальона, так, який це «Кріпосна», яка вийшла на TVP. І це були, я не знаю, далі ж не дасть зібрати, просто пусті вулиці в якийсь момент, тому що це були неймовірні рейтинги. І теж було дуже тяжко переконати телеканал, що треба взяти український серіал і поставити його в прайм. Вони ризикнули влітку, і вони побачили результати, які зараз, ну, вони зовсім по-іншому дивляться зараз на продукцію зі своїх східних сусідів після цього. Це двері були відкриті у тому числі. Тому «Карет Джонс» – це вже був кейс повнометражної продукції, да, який вийшов в прокат у Польщі, вийшов в інших країнах. І тому це питання B2B, такої, ну, співпраці, яка дуже важка, а виявляється, що глядачі сприймають дуже спокійно. І мені, наприклад, дуже прикро, що так мало польських фільмів у широкому прокаті в Україні, з іншого боку теж. І тому мені здається, що те, що казав Дар'ю щодо комунікації, так, і що треба зустрічатися і говорити, це дуже неймовірно важливо. Наприклад, ми зі свого боку 3 роки їздили в Гдиню на фестиваль, на національний фестиваль у Польщі, і просто знайомилися з усіма, знаєте, з дистриб'юторами, з режисерами, з акторами, з каналами, з усіма, просто для того, що і потім вже в якийсь момент з'являється ідея. От як Дар'я вже сказав, він зустрівся з Анею, і виявляється вже якась іскра, що треба зробити це, те. І мені Дар'я вже сказав, що треба десь зустрічатися, мені взагалі здається, що Львів для цього ідеальне місце, для того, щоб зробити таку зустріч між українською і польською кіноіндустрією взагалі. Те, що легко вдається в копродукції, це фільми артхаузу. Це фільми, які спираються на персону режисера, фестивальне кіно. Це не легше зробити, а дуже важко зробити комедію, тому що в кожній країні зовсім інше почуття гумору. Це для тебе смішно, а для мене зовсім не смішно. І тоді дуже важко зійтися на спільних моментах. Дуже складно розказати це, крім ось універсальних історій, як історія Голодомору. І я хотів кілька років тому зробити із своїми друзями з чеського телебачення, із дуже доброго телеканалу, який є в цій частині Європи, ми хотіли зробити велику історичну копродукцію. Спочатку вони мені пропонували велику чеську історію про те, які прекрасні були чехи, а потім я пропонував їм польську історію, якими прекрасними були поляки. І після кількох таких спроб ми сіли в Карлових Варах за пивом і сказали один одному: ти знаєш, мабуть, не вдасться нам зробити про те, якими ми були прекрасними кожен, тому що коли ви були прекрасними, ми були слабшими, і тому це нас не цікавить, але ми можемо зробити сучасну тему. Те, що зараз відбувається, це легше. Або ми можемо пошукати в історії такі моменти, коли і ви, і ми були прекрасними. Бо це ми приймемо всі. А що іще важче, коли і ви, і ми були в поганому стані, найгіршими, але ми однаково були поганими. І варто такі речі робити. І я думаю, що настане такий момент, і я дуже в це віру. І я і хотів це зробити. І я думаю, до цього ще й дійде. І я мрію про фільм, який зроблять українці і поляки разом, про волинську історію. Але це настільки важкі речі, що дійсно треба бути друзями, які не дозволять посварити себе занадто легко, щоб це зробити. Ти знаєш, коли я свій перший художній фільм з моїм великим другом, уже покійним польським режисером Кшиштофом Краузе, ми робили, отримали гроші, і ми вірили, що ми зробимо, і ми пішли разом на
коньяк, і я йому кажу: Кшиштоф, тільки ти і я хочемо зробити цей фільм як своє життя. Він каже: і наші жінки. Ні, я кажу, з жінками це інша ситуація. З жінками можна розвестися, а з продюсером ти не розведешся. Тому, щоб зробити фільм, ти повинен бути зі мною до кінця. І так само з копродукцією, що треба просто правильно вибрати, треба довго говорити, треба розуміти один одного і бажати зрозуміти один одного. І я зробив багато фільмів таких, у яких я був дуже маленьким учасником, 10-15% мав. І французи, які були головними продюсерами, сказали: ми дуже хочемо, тут важливо не гроші, ми хочемо, щоб ти, як досвідчений продюсер і режисер, водночас, щоб ти допомагав нашому режисеру в монтажі, у художній стороні. І оце найпрекрасніше, що вже тоді важливо не оті 10 чи 20%, а те, що ти відчуваєш, що це наш спільний фільм. Так само, як фільм про Чорнобиль, зрештою. Це фільм, який взагалі відкрив мені очі на Україну, бо я тоді боявся їхати в Україну. Тоді казали в Польщі, що це дуже небезпечна країна, а три французькі продюсерки, жінки, сказали: та що, це така ж сама країна, як Польща. Я подумав, що я дурний. Якщо французи сказали, що це така ж країна, як Польща, то чому мене там нема? І тоді я вперше поїхав в Україну. І ось така відкритість надзвичайно потрібна. Чи є погані історії? Є, але вони всі маловажливі. Якщо гарне завершення, коли створюється фільм, коли фільм добрий, коли зрозуміло, що складні історії будуть, вони завжди будуть. І в тому-то і полягає складний вибір доброго партнера. Треба бути готовим, що цей буде добрий партнер. Коли щось розвалиться, то партнер не скаже: це твоя вина, а просто загорне рукава і скаже, що робити, щоб врятувати ситуацію спільно і разом. Оце найважливіше. І я гадаю, що поляки і українці мають багато таких передумов, щоб розуміти один одного, щоб співпрацювати добре один з одним. А решта – це вже питання, як це зробити. Для мене дуже важливий урок був, коли чеський режисер приїхав в Польщу більше 20 років тому і сказав, що він хоче всі головні ролі віддати польським акторам. Я кажу: добре, але ж твоя історія дуже чеська, це Друга світова війна, село, далеке село, чеське село, там не було ніяких поляків. Чому ти хочеш мати польських акторів? Або вони добрі? Я хочу взяти польських акторів, бо вони добрі. Він вибрав Лінду Олешенка. Звичайно ж, вони зіграли чехів, і це зовсім не заважало нікому. Зробили дубляж, і цей фільм став популярним в Чехії, Словаччині, в Польщі. Тому я гадаю, що креативність – це важливо. Треба розуміти один одного, треба шукати шлях до спільних глядачів. Зрозуміло, що глядачі відрізняються, аудиторія польська, українська. Але може бути так, що раз ми розкажемо вашу історію, а ви нашу розкажете. Надія, до тебе запитання, бо мені здається, в маркетингу ти добре розбираєшся, саме кіномаркетингу, враховуючи історію з успіхом відено в міжнародній. Питають, чи обговорюються маркетингові кроки на етапі підписання договорів та угод, і чи вони обговорюються пізніше. І також наступне питання, чи виставляють копродукційні партнери умови щодо акторського складу. От ти розказувала про польських акторів, які були залучені, для того, щоб, можливо, ти можеш відповісти на ці питання. Так, звичайно. Ну, щодо акторів, я можу сказати відразу, що обговорюється спочатку вся модель. Модель, яка сторона що привносить. І це обговорюється, тому що продюсери читають сценарій, розмовляють, обмінюються думками, як це може виглядати, як потім. І маркетинговий план – це частина цього плану взагалі. Проєкту. Це не є яка, знаєте, стороння частка, вона є частиною проєкту, і участь у фестивалях – це частина маркетингового плану в тому числі.
і як вивести проект на міжнародний ринок, як його там заявити, це теж частина цього. І от про те, що казав Даріуш, та, наприклад, Чономари, це була прем'єра в рамках Берліну. Це теж є, це і творча відзнака, але це ж є і маркетинговий план. Це два в одному. Це невід'ємна частина нашої індустрії. І тому, звичайно, все це обговорюється, яка частка, скільки акторів там, чи перевантаження. Тому що в нас, ми не будемо забувати, є режисер. Він все ж таки головний. І це його відчуття. Тобто, щоб йому було теж комфортно, яка кількість акторів. І, звичайно, з Христиною Сиволап ми говорили, скільки ми плануємо залучити іноземних акторів, і саме польських. В нас був грузинський актор теж на, у фільмі. І тому, от, як казав теж Даріуш, що ми не відштовхувалися від... Так, ми хотіли, щоб, звичайно, було б круто мати акторів, там, дуже відомих польських акторів, так? Але це не було прям, знаєте, найголовнішою ідеєю, що ми вибираємо тільки з відомих. Там, а відомі тому, що вони найкращі, знаєте, це дуже проста логіка в цьому є. І тому, звичайно, ми вперше зверталися до тих, які є актори підходять за образом, і, звичайно, ті, які просто найкращі актори, вони відомі, це одна логіка. Але ми знайшли там оцю особисту дівчину, яка, ну, як я кажу, це був такий фактура, і така харизма повинна була бути. Вона, і ця дівчина, вона була дуже популярна, в, коли вона була підлітком в Польщі, вона знімалася в серіалах, але зараз це її повнометражний дебют. Такий навіть була, знаєте, формулювання. Щодо маркетингу, так, ми думали з самого-самого початку, і з самої історії, ідеї, вони, знаєте, вони виникають, коли читаєш. Наприклад, у нас була колаборація з ювелірним домом, тому що у історії було багато ювелірних прикрас, і вони були дуже специфічні. І так чи інакше нам потрібно було їх якось виробляти. І тому потім вже з'явилася ідея, ага, а хто може їх зробити? Крутий ювелірний дом, і тому ми потім звернулися до тих, а потім вже ти думаєш, ага, з тих найкращих ювелірних домів, то найкраще взяти того, хто має і ретейл-мережу по всій країні, тому що потім, коли ми будемо вже випускати все в прокат, це буде один плюс один, і це буде тільки додавати. Наприклад, в історії багато смаколиків, смачної їжі. Це такий фудпорн, так, у цьому фільмі. І тому, звичайно, потім виникла ідея зробити цей кулінарний щоденник, і видавництво книги долучилося. І в нас взагалі була неймовірна співпраця з видавництвом Старого Лева. Я просто не буду мільйон разів казати їм дякую, тому що так, як вони підтримали, і це синергія, тому що в них є книга, у нас є фільм, це одна і та ж історія, і ми з свого боку їм допомагаємо з накладами, вони нам допомагали з квитками. І потім, знаєте, ми отримували неймовірну кількість. Для мене найкраща нагорода була, коли писали, найбільше мушу визнати дівчата, вони писали таке, буду казати, як пишуть, так? За школи ні разу не читала української книги. Первая книга на украинском языке, которую я купила, это «Феликс Австрия». Я посмотрела, увидела трейлер, посмотрела фильм, прочитала книгу. И вот для мене, наприклад, це неймовірна винагорода, що люди, які якось не, ну, в них нема такої звички зі сходу, вони прочитали, а це дуже важка мова була в цьому. І потім був кліп теж, я думаю, що майже там вже за 9 мільйонів переглядів на YouTube Тіна Кароль і Юлія Саніна, дуже їм вдячні. Дуже вдала пісня, вона стала таким же гімном жіночої свободи і волі. І ну, от, воно якось все поєдналося, і Христина зробила режисуру того кліпу теж, і тому воно дуже органічно перетекло одно з інше. І вже теж були дівчата, які казали, побачили кліп, потім подивилися трейлер, потім подивилися фільм, ага, і прочитали книгу. У нас було багато і таких ланцюгів, і від книги, у той бік, і тому потрібно про це робити. З точки зору копродукції, ну, мої колеги більше скажуть, але якщо ви маєте product placement у фільмі, це, звичайно, треба обговорювати на самому початку, тому що це може бути проблемою у країнах-партнерів. Тому це, про це треба думати. Єгоре, розкажи, можливо, не всі знають, що і хто із продюсерів є відповідальним за міжнародну маркетингову стратегію.
От я думаю, що в Garrett & Jones, да, основні гроші були польські, і це поляки займаються міжнародним промо і продажами. Кому гроші йдуть і хто відповідає за це? Там трішечки інша система. Ще на початку проєкту, до запуску знімального періоду, була домовленість з сейлс-агентом компанією West End. Це британська компанія, і вони взяли на себе саме цю функцію, да, з промотування і дистрибуції по всьому світові проєкту. Але кожну територію копродюсер бере на себе сам. Це така доволі класична модель. Тобто ми працювали, наприклад, з Україною, робили свою незалежну промокампанію тут, розуміючи нашу аудиторію краще, ніж там кожен партнер в проєкті, да, ми розробляли цю промокампанію, аналізували, як я казав раніше, аналізували ризики стосовно теми, бо ми розуміли, що тема хоч і є дуже важливою і дуже такою емоційною, але вона дуже складна, на жаль. Да? І ми розуміли, що для багатьох людей сама теза Голодомору, вона асоціюється з чимось таким дуже важким, важким, важким. І ми почали працювати з матеріалом, да, і робили такі акценти на різні деталі, і на, наприклад, і на романтичну лінію фільму у фільмі між головними героями також, да, щоб долучати як наймога більше аудиторії. Ми і працювали із інститутом журналістики, да, ми зробили спеціальний проєкт, це виставка Гаррета Джонса разом з Українським культурним фондом перед релізом, да, щоб зробити цю промокампанію таку, як 360 градусів, да, щоб підготувати аудиторію до цієї теми, розповісти тим, хто не знав, хто такий Гаррет Джонс, розповісти більше і зацікавити, як казала і Надя, да, зацікавити сходити на фільм і виставку, і кліпом разом з Джамалою, і з якимись там спеціальними акціями, історіями у метро і так далі. Тобто це була дуже така велика національна промокампанія. І, наприклад, вже після релізу фільму на завершення ми довго чекали, але зробили ще і вулицю Гаррета Джонса, провулок Гаррета Джонса у Києві. Да? Тобто це була така як завершальна крапка у великій-великій цій стратегії. Але, наприклад, в інших країнах цього не було. Да? Тобто там в Польщі була своя промокампанія. Якщо казати там про Францію, це взагалі, я вважаю, унікальна ситуація, бо ну, Франція взагалі дуже кінематографічна країна. Да? Але якщо казати там про бокс-офіс, фільм вийшов в прокат в дуже складний час, да, він показав гарні результати, да, тобто, а там полюбляють, я вважаю, більш такі взагалі фестивальні артхаусні фільми, так, тобто є там свої традиції, є своя аудиторія у цих фільмів, і може тому, що Гаррет Джонс, він балансує десь посередині між і комерційним кіно, і фестивальним кіно, тобто це авторське кіно, але з універсальним зрозумілим сторітелінгом, так? Тобто з великими світовими акторами. І я вважаю, що саме це й дало можливість зробити такі дуже різні варіанти промокампанії на різних територіях, так? А якщо казати про West End, то вони, наприклад, робили такі речі, як там підготовка матеріалів, підготовка промо-матеріалів для продажів, попередніх продажів на багато різних територій, тобто трейлери, вони працювали там з графічними матеріалами, з постерами, але також потім на основі цих матеріалів кожна територія вже допрацьовувала цей пакет, адаптувала під свої потреби. Єгоре, можливо, якусь польську історію локалізації міжнародного копродукційного проєкту, чи взагалі як, який був успішний кейс, цікавий, можливо, для українських професіоналів промо польського фільму
Польщі або копродукційного фільму в Польщі. Дар'я. No, я переживаю в якийсь спосіб зараз. Я переживаю якимось чином зараз реалізацію стратегії, яка на початку була закладена у нас у той серіал, який ми спільно робили зі Старим Мегія і з чеським телебаченням, оскільки про це починаєш думати від самого початку, особливо якщо досі, як це є фактом у серіалах, досі жоден із серіалів в нашій частині Європи не йшов на екранах поза своєю країною. Тому копродукція створена була таким чином, що ми хочемо досягти, що ми хочемо зробити міжнародний серіал не тільки в наших країнах, а ще і піде далі. І тому реалізується уже практично 3 роки. Найбільш вирішальний момент – це була та ситуація, коли уже в середині виготовлення серіалу у нас було 7 пропозицій світових дистриб'юторів, які хотіли продавати наш серіал. Ми повинні були вибрати одного, який буде відповідати нашим планам і нашим амбіціям. І ми вибрали німецьку фірму «Бетафільм», яка, зокрема, продає такі серіали, як «Гомора» чи «Вавилон Берлін». Це великі європейські серіали. І нам було цікаво, чи те, що ми хотіли досягти разом з моїми партнерками Камінською і Вуйчик, це був цілий план. Хоча і була реалізація, але був повний маркетинговий план. І всі кроки були спрямовані на те, щоб довести, що східноєвропейський серіал можуть дивитися багато європейських глядачів і можуть показувати найкращі європейські телеканали. Я хочу сказати, що вже на цей час у нас є підтвердження, що цей план вдалий був. Наш серіал транслювався в італійському телебаченні «Рай» у листопаді, а я нагадаю, що головна частина цього серіалу – це Одеса. У листопаді починається трансляція цього серіалу в «Арте». «Арте» – це найбільш елітарна телеканал французько-німецький. А у березні наступного року буде цей серіал показувати програма СВІ Великобританії і Ірландії. І тривають зараз розмови про трансляцію нашого серіалу у США. А він ще був проданий в багато країн у Європі – Бельгія, Швейцарія, Голландія. Тому я думаю, що ми всі навчаємося, що недостатньо щось зробити, а треба дуже чітко підготуватися і навчатися, щоб наш спільний продукт розмістити на міжнародній платформі. Бо ж ми всі якось змагаємося за те, щоб нашу історію дивилися не тільки в Україні, а дивилися і німці, французи, італійці, і англійці. І я думаю, що ось це важливо, щоб досягти успіху. І я дуже пишаюся тим, що Одеса і те, що зробили мої друзі з української команди, з українськими акторами, Даша Плахтіна, це прекрасні актори, це світового рівня актори. Для мене це було відкриття абсолютно. І Діма Олешко з Одеси, який покорив просто світ. І це було рішення кастингу. І я сам переконував у правильності цього рішення. І ось ці наші актори і ті зйомки, які зроблені в наших країнах, ці в серіал дивляться різні країни по світу. Мета не зробити, а показати. І кожен з нас, як сказала Надя і Єгор, кожен мав таку амбіцію, щоб показати світовим глядачам свої фільми. І я вірю, що у нас ще попереду багато такого. І
Ми здатні це робити. Мені допомогло те, що я зробила два серіали як шоуранер з англійськими друзями із BBC. І це навчило мене по-іншому думати про маркетинг у доброму розумінні, як продавати те, що ти маєш, те, що ти хочеш сказати. Безумовно, є питання, скоріше, я б сказав би про синхронізацію двох різних систем, да? І це потрібно зробити на початку, і чим більше продюсери у копродукції зможуть обговорити на початку, тим легше буде потім співпраця. Бо ну, це стосується і попереднього питання, да? Якщо казати про якісь там досвід, чи виникають там якісь такі неприємні речі. Треба сідати, розподіляти дуже чітко функціонал, треба дуже чітко розуміти, хто на що здатний, дуже чітко треба оцінювати можливості, да? І якщо буде збудована правильно на початку саме ця система, якщо документооборот, фінансовий план, рекрутмент план, там різні документи будуть створені на початку, і всі будуть розуміти правила гри, буде набагато легше рухатись вперед, буде менше помилок і буде менше питань. Безумовно, ми застикалися з такими речами. Якщо казати, ну зараз вже там не дуже пам'ятаю, якісь такі речі були там стосовно. Наприклад, після чого я там зустрічався з Філіпом Ільєнко і розповідав, чому треба рухатись вперед і змінювати там десь якісь нормативи. Наприклад, ми коли знімали ще Гаррі Джонс, ми розуміли, що в нас є застарілі нормативи стосовно співпраці, наприклад, з командою, з персоналом, там з операторами. Ми не можемо, якщо ми використовуємо державне фінансування, ми не можемо там заплатити більше грошей комусь, чим вказано в цьому нормативі. Да? У нас виникали питання стосовно НДС. Да? А ми розуміємо, що там ми працюємо відкрито, ми показуємо там кожну статтю бюджету, ми показуємо все, як є. Да? І коли там польські колеги задають питання, а чому у вас так, а в нас ми тут не платимо НДС, ми їм відповідаємо відверто, що це правила такі роботи в державі. Тобто ми працювати по-іншому не можемо. Тобто питання виникали, але я вважаю, що тільки прозорість у відносинах, прозорість у комунікації, якщо ти доводиш і показуєш саме правила гри, які є на початку в твоїй країні, все це дозволяє рухатись без якихось перешкод з проектом вперед. Дуже хочу відповісти на це, бо я хочу заперечити трошки проти цього, бо я вважаю, що те, що мої колеги із Польщі кажуть, то це ось такий страх, який існує, і в мене було, доки я поїхав в Україну перший раз і доки зробив щось в Україні. І я чітко хочу сказати усім з Польщі, хто хоче співпрацювати, я зробив потужний серіал «Правила задоволення», і це було на каналі «Плюс», «1+1», на чеському телебаченню, і я всі ситуації проходив на знімальному майданчику, місцеві команди працювали, і третина зйомок відбувалася в Польщі, третина в Чехії, а Чехія – це країна, яка вважається найкращою в цій частині Європи по послугах та рівні кінематографічної промисловості, і третина відбувалася зйомок в Україні. І я відкрито можу сказати з повною упевненістю, що були деякі відмінності, які, можливо, пов'язані із характером, із правилами, якими керується дана галузь. Але хочу сказати вам, що український досвід з усього всього був найкращим досвідом. І я це кажу абсолютно відверто, оскільки
бажання людей, щоб я як режисер був задоволений від нашої співпраці. Це було неймовірне бажання. Тому, звичайно ж, кожна країна має проблеми. І поляки мають проблеми, і в Польщі є різні норми законодавства, неживі. Але ж і французів таке є, і в німців є. Я це абсолютно кажу, спираючись на свій досвід. То так само є і ситуація, яка мене дуже хвилює, те, що Україну атакували, і те, що вона переживає це страшний стан війни, в якій вона не винна. А я хочу сказати, що я робив зйомки в Одесі, коли було оголошено військовий стан, коли наші члени сім'ї дзвонили до польської команди і питали, чи щось вам загрожує, щось відбувається. Нас оточили такою турботою, і наша команда, і влада державна, і місцева, як нам можна допомогти, щоб ми не мали проблем з тим, що ми робимо зйомки в Одесі, і ми відчували себе там супербезпечно. Тому я вважаю, що для мене український кінематограф – це такий же, як і польський. Він відрізняється деталями, але ось активністю, креативністю не відрізняється. Відчуття безпеки – то треба вибрати партнера, місцевого партнера. Треба правильно вибрати фірму, яка має досвід. І ця фірма проведе тебе всім шляхом. Не можна так, що ти сам приїжджаєш і щось пробуєш робити. Я вибираю партнера в Україні, і я знаю, що він впорається, тому що він робив це багато разів. Те ж саме стосується і Польщі. Якщо неправильно вибереш партнера, твоя вина. Вибирай того партнера, який уже зробив фільми, який робить серіали, який знає, як це робити в цій країні. Тому я не дозволю сказати погане слово про Україну. Я пережив це, досвід відчув, і я найкращий свідок того, що українська аудіовізуальна промисловість на правильному шляху до сучасного європейського стану. І я думаю, що і полякам треба теж певний шлях пройти в цьому напрямку.